Індіана Джонс, що ми шукаємо? Давно загублений рецепт виготовлення бітумної черепиці аквайзол. А в чому його цінність? Вона полягає в тому, що в умовах глобального потепління нашій планеті потрібна надійна покрівля для виживання. Але чому саме аквайзол? Тому що він легко монтується, не піддається впливу температури опадів та має гарантію до 50 років. Тоді зрозуміло. А що це таке там заховалося? Здається, це наш шанс на виживання людства. Бітумна черепиця аквайзол. Надійність перевірена часом.